Сьогодні у програмі так звані миротворці, диверсанти та переселенці. Жахлива реальність сьогодення України. Запитали громаду, а потім призначили. Новий заступник голови Житомирської облдержадміністрації під пильним оком громадськості. Благодійні внески, легалізований хабар чи крайня необхідність? Ці та інші події, які стали ключовими на цьому тижні, сьогодні у програмі. Добрий вечір. Головною темою в країні залишається АТО. На початку цього тижня президент України Петро Порошенко на нараді із силовиками наголосив на необхідності деблокування військових з'єднань Збройних сил України, що дислокувались на півдні Луганщини. У вівторок та середу була виведена із оточення 79-та бригада. У четвер угрупування військ у складі окремих підрозділів 72-ї, 24-ї, 51-ї механізованих бригад. Також котел покинули 3-й полк спецназу і прикордонники. В цілому це більше, ніж 1000 військових. Протягом декількох тижнів в інформаційному просторі поширюється інформація про можливість введення Росією так званого миротворчого контингенту. Президент США, європейські лідери та адміністрація президента України заявили, що такий розвиток подій розцінюватимуть як пряму інтервенцію. В чергу Росія в односторонньому порядку миротворчий контингент, воно не в'яжеться ніяк. Да? По-друге, миротворчий контингент, який називається, який стоїть біля кордону вже більш ніж 5 місяців, теж важко назвати. Тому це буде вважатися прямою агресією. І я вважаю, що сьогодні мирова спільнота взагалі не піде на такий крок, як наведення миротворчого контингенту з боку Росії. Якщо сьогодні хтось питається назвати громадянською війною на території України, то ми сьогодні чітко заявляємо про те, що сьогодні це війна між російськими спецпідрозділами і людей, які дійсно наймані за гроші воювати проти української армії. За останні тижні наші війська завдали значних втрат російським найманцям в зоні АТО. Терористи втрачають позиції, канали постачання зброї та живу силу. Відчуваючи наближення свого кінця, вони намагаються відволікти сили країни. Цього тижня відбулась низка диверсій в різних областях країни та у столиці. В ніч на 5 серпня співробітники Служби безпеки України затримали групу найманців, які збирались скоїти низку терактів у Житомирі. За попередньою інформацією, це були житомиряни, завербовані іноземною розвідкою. Диверсанти планували здійснити вибухи у одному із банків міста, держустанові, військоматі та багатоповерхівці, де мешкають родини військових. Для цього в гаражі одного з підозрюваних вони зібрали майже 8 кілограмів вибухівки, детонатори, годинникові механізми, елементи живлення, газовий пістолет та маски. Усе це саморобні пристрої, які нині вилучені. Слідчим відділом УСБУ в Житомирській області вже розпочато досудове розслідування у рамках кримінального провадження за підготовку до теракту. Наразі тривають обшуки помешкань та допити затриманих та їхніх спільників. Терористів нашим спецслужбам вдалося знешкодити, а ось приймати переселенців зі Сходу Житомирщині стає дедалі тяжче, адже кількість людей, які тікають від війни до нашої області, вже йде на тисячі. Тому допомога кожної людини сьогодні на вагу золота. Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на Східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі Сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області 24 38 24 або 42 15 20. Наша сила у нашій єдності. Консультації з громадськістю стають дедалі частішим прикладом того, як влада намагається дослухатись до думки людей. Чергові громадські слухання стосовно призначення на посаду заступника голови облдержадміністрації В'ячеслава Поліщука відбулись у вівторок в Житомирській облдержадміністрації. Активісти, які взяли участь у обговоренні, висловили задоволення такою увагою до їхньої думки. Вони вивчили біографію кандидата та підготували питання, що стосувались бачення В'ячеславом Поліщуком подальшого розвитку області.
У цій ситуації непокоїть лише одне, аби консультації мали конкретні результати, а не проводились лише для заспокоєння гарячих голів. Як все відбувалось, бачив Віктор Мельниченко. У липні цього року вперше в історії Житомирщини стався прецедент. Майбутній голова облдержадміністрації Сергій Машковський погодився на громадські слухання і заявив, що віднині кандидатури на усі ключові посади в області будуть обговорюватись з громадою. Обговорити кандидатуру В'ячеслава Івановича Поліщука на посаду заступника голови обласної держадміністрації. Так, як я і заявив у своєму виступі, у своїх першочергових кроках, одним з них – це прозорі призначення. Представляючи В'ячеслава Поліщука, голова облдержадміністрації сказав, що це фаховий управлінець, який має чималий досвід роботи в бізнесі, а також досвід роботи в обласній раді в жорсткій опозиції до влади Януковича. В'ячеслава Івановича бачу як дуже фахового управлінця, який має чималий досвід роботи і в бізнесі. Досвіду на державній службі немає, але при цьому, я думаю, це в нього є досвід роботи в обласній раді. Він дуже активний депутат обласної ради, який був в жорсткій опозиції до влади Януковича і за це не один раз страждав. Тому, я думаю, досвіду в нього в цій справі вистачає. В'ячеслав Поліщук ознайомив присутніх з фактами власної біографії. Народився він 1969 року в Кіровоградській області, закінчив Херсонський національний технічний університет та Національну академію державного управління при президентові України. Працював начальником відділу економічної безпеки Банку Україна, головою правління ВАТ Коростишівське АТП, директором Коростишівського міськрембуду. З 2011 року депутат Житомирської обласної ради. Народився я на Україні, мої всі батьки і там діди жили на цій території. Тобто я можу сказати, що я корінний українець. Кандидат на посаду заступника голови облдержадміністрації відповів на численні запитання представників громадських організацій, які стосувались різних аспектів життєдіяльності області. В'ячеслав Поліщук, окреслюючи бачення своєї майбутньої роботи, зазначив, що відчуває в собі енергію, бажання працювати, робити щось нове. Захищав магістерську роботу по екології, тверді побутові відходи. Тобто, брав за основу те, що коли був депутатом, бачив, які проблеми є на Житомирщині, тому в основному було всі матеріали, які були зібрані, які я аналізував і доводив, там захищав свою роботу, опиралися на Житомирську область і на проблеми Житомирської області. Скажіть, будь ласка, ви подавали декларацію за прошлий рік? І яка цифра там вказана? За рік у мене у дружини 36, по-моєму, тисяч. Яку зарплату тут вам пропонує громада? Відверто вам скажу, я не знаю посадового окладу. Мене ця посада в першу чергу цікавить, як спроба поміняти бізнес і принести свій досвід і своє бачення. В'ячеслав Поліщук переконаний, що між владою і громадою має бути активний діалог. Поділяє погляди голови облдержадміністрації щодо викорінення корупції на всіх рівнях. Одним з основних своїх завдань В'ячеслав Поліщук бачить залучення до влади молодих амбітних людей, які хочуть працювати. Я вважаю, що одна із основних завдань, якщо я керівник апарату, я привести до влади молодих амбітних людей, які хочуть працювати на громаду. І хочуть в цій громаді щось поміняти. Віктор Мельниченко, Сергій Кобилянський. Спеціально для програми «Акценти». Відповідно до норм Конституції України, медичне обслуговування для громадян України має бути безкоштовне. Але реалії свідчать, що без грошей лікування може бути відносним. Ми вже всі звикли до того, що приходячи до лікаря, ми отримуємо величезний список медикаментів, які потім самі і купуємо. Крім того, ми сплачуємо ще й благодійні внески. Більшість людей спокійно дають гроші, але є частина пацієнтів, яка запитує, куди вони йдуть, на які потреби, хто їх витрачає. Благодійні внески – що це? Легалізований хабар чи шанс на якісну медицину? Ми намагалися розібратись у цій ситуації на прикладі центральної міської лікарні номер 2. Сьогодні благодійні внески стали невід'ємною частиною походу до лікаря.
Сплата таких внесків є не обов'язковою, але більшість людей тягнеться до гаманця, коли на вагу поставлено їх здоров'я. Що якщо ми не будемо збирати благодійних, ми зупинимося просто. Завтра не поїде лікар на виклик, не буде за що купити наркотики, не буде за що купити кисень. Тобто все це буде зразу зупинено. І тільки благодійні допомагають вижити лікарню. Левова частка зібраних коштів іде на закупівлю медикаментів, в основному знеболюючих наркотичних засобів. Аби уникнути непорозумінь, у міській лікарні номер 2 збір коштів організовано максимально відкрито. Старша медсестра пропонує здати ці благодійні внески, оформляє в відділенні квитанцію, в якій пише, яку суму хворий здає. Видається, виходить, ордер, яка сума виходить, здана для хворого. Потім ці кошти здаються в касу. Касір щодня ці кошти носить, здає в банк. З банка перечисляються вже на рахунок казначейський нашої, получається, установи. І вже із того рахунка ми можемо перераховувати на ті потреби, які потрібні для лікарні. Але конфліктні ситуації із пацієнтами все-таки трапляються. Тоді люди звертаються до адміністрації закладу. То є люди, які дійсно звертаються. Значить, їх дуже мало. Якщо брати в відсотковому відношенні, то це дуже маленький буде відсоток. Ну, є такі випадки, от приходить людина, каже, а мені не дали квитанцію. Ось. Це у нас розцінюється вже як злочин, і ми зразу проводимо службове розслідування, чому не видали квитанцію. Або буває, що от мені хтось там відмовився щось робити, бо сказали, давай благодійний, бо не будемо там обстеження робити або щось. Да, це буває. Зразу проводиться виховна робота з тим лікарем чи працівником, який це зробив чи сказав. І якщо людина права, приноситься вибачення і все рівно все робить. Деякі громадяни нарікають, що у лікарнях існують певні розцінки на різні послуги. Фіксованої суми нету, як то може. На переконання лікарів, така відкритість повинна змінити поширену у суспільстві думку, що ці кошти йдуть лікарям в кишеню. Ці гроші десь комусь в кишені не йдуть, тому що у нас це йде централізовано в бухгалтерію на потреби лікарні. Головний лікар центральної міської лікарні номер 2 Віктор Павлусенко переконує, що жодна копійка із суми благодійного внеску не йде лікарю. Адже гроші збирають відповідальні особи, які ведуть сувору звітність. Крім того, медики самі розуміють, що без цих коштів лікарні буде сутужно. Люди, які збирають благодійні, не отримують за це ні копійки. Вони розуміють, що це просто необхідно. Пацієнти лікарні погоджуються сплачувати благодійні внески, адже бачать самі, який рівень забезпечення сьогодні має медичний заклад. Я прекрасно знаю, що таке сьогоднішня медицина. Я прекрасно знаю, які кошти виділяються медицину сьогодні, безкоштовні, як відпускаються безкоштовні ліки. Я все це знаю в силу своєї професії, тому я абсолютно спокійно до цього відношусь, вважаю це абсолютно нормально. Щоправда, пересічні громадяни не всі дотримуються такої думки, адже Конституція гарантує безкоштовну медицину. Тому держава повинна виконувати свої зобов'язання. Має держава дбати про те, щоб наша медицина була достойна і вона отримувала з бюджету і з наших, хіба що, страхових якихось. Поліси мають бути, а благодійництво – це невідомо, куди йдуть гроші ці, для кого вони і куди вони попадають. Тільки мама виписалась із лікарні, все одно там люди воюють, а здесь... Все надо сделать. Так как все, что было, так и осталось. Ничего не поменялось. Я считаю, что такий благодійний внесок, хай лучше не на моє здоров'я, а комусь воно поможе, бо люди в селах дуже хворіють. Ну, по-перше, куди витрачаються кошти, я не знаю. А як відношусь? Негативно відношусь. Тому що є законодавча база, є лікарняна каса. Така позиція людей зумовлена передусім відсутністю інформації про те, скільки коштів зібрано, куди вони витрачені та недосконалість системи збору внесків. Саме тому висвітлення цієї проблеми має бути в пріоритеті. На таких от стендах в кожному відділенні оприлюднена інформація про те, скільки зібрано благодійних коштів за місяць та куди вони витрачені. Суми різні – від декількох тисяч до декількох десятків тисяч, адже люди на своєму здоров'ї не економлять. Велика частина пацієнтів справно сплачують внески, тим самим допомагають лікарні триматись на плаву. Дмитро Клименко, Юрій Киричук. Спеціально для програми «Акценти».
Як організована система збору таких коштів в інших лікувальних закладах міста? Та яке місце займає ці благодійні кошти в системі фінансування медичних закладів? Нам розповість заступник Житомирського міського голови Олександр Миколаївич Бачковський. Я вітаю всіх телеглядачів, я вітаю всіх житомирян, жителів області. Я вважаю, що у нас така трошки неприємна для мене тема – благодійні внески. І хочу сказати, що на сьогоднішній день медицина міста без благодійних внесків вижити не зможе. Тобто це настільки вагомі кошти, що без них? Це не вагомі кошти, но в якому, якщо брати в відсотках, це трошки більше 2%. Тобто нам держава виділяє 157 мільйонів, бюджет міста виділяє з бюджету розвитку кошти в межах десь 8-9 мільйонів. Це не функція міста. Тобто, згідно Конституції, це обов'язки держави. Це обов'язки держави. Тобто, це делеговане місту повноваження. Но якщо взяти, що 84% коштів, які виділяються державою, вони йдуть на заробітну плату медичного персоналу, 10% на енергоносії, на все інше залишається, по суті, мізер. І благодійні кошти, коли ми давали сюжет по другій лікарні, ми бачимо, що починаючи з вивозу мусора, закінчуючи телефонним зв'язком, ну як можна на сьогоднішній день поліклініка працювати да, чи лікарні без телефонного зв'язку? Тобто бюджетні кошти на це не виділяються, це все йде з благодійних внесків. І я акцентую на тому, що настільки прозора взагалі схема збору цих коштів, тобто людина має отримати квитанцію, це однозначно. Людина ми може говорили отримати в сюжеті про другу лікарню. Чи така система теж те ж саме і в першій лікарні, те саме в дитячій лікарні? Абсолютно. Просто що друга лікарня збирає благодійних коштів трошки більше, ніж перша лікарня. Но приблизно паритет, і це все протягом багатьох років воно приблизно на одному рівні. Тому я вдячний всім житомирянам, які з розумінням до цього відносяться. І розуміючи це, вони підтримують медицину в цілому. Тому що ми піднімали питання, що і наркотики, так, і засоби для наркозу, це все закупається за благодійні кошти. Тобто в бюджеті на це не передбачено. Миючі засоби, потім засоби для дезінфекції, це також закупається. От елементарна річ. Людина прийшла в поліклініку і їй виписали рецепт. Якщо це рецепт пільговий, він іде з номером. Тобто номер постійно міняється, так? І це коштує гроші. Ну, от, наприклад, по другій лікарні рецептів замовляли на 135 тисяч. Це все благодійні кошти. Тобто людина, сплачуючи благодійний внесок, також турбується і про те, що людині, яка є там інвалідом чи чорнобильцем, так, чи має якісь пільги, їй випишуть рецепт, в тому числі на бланку, який куплений за благодійні внески. Але питання трошки зараз в іншій площині лежить. Ми всі розуміємо, більшість людей, зокрема, розуміє про те, що це потрібно робити, тому що держава на сьогодні не може цього зробити. Але в людей виникає питання, куди йдуть ці кошти, як вони використовуються. Я побував у лікарні, ми відзняли сюжет, і тепер я бачу цей механізм, весь цей ланцюжок. Я здаю кошти, мені дають квитанцію, потім іде звітність, і я можу перевірити. Так, але тобто велика частина людей цього не бачить, цього не знає. Як тут, як робити? Можливо, якісь інші інформаційні заходи? Чому такої інформації немає на сайтах лікарні і міської ради? Ну, будь ласка, можливо, це наша недоробка. Чому? Я вже казав цю фразу, я її повторю, що я знаю, головний лікар знає все, куди до копійки йде управління охорони здоров'я. Всі кошти, які попадають на рахунок лікарні, вони йдуть через державне казначейство. Тобто ці кошти ні на зарплату, там, ні на премії якісь, ні на відрядження витратити не можна. Тобто є положення там, де чітко прописано, тому прозорість є. І ну, я вдячний, що ми піднімаємо ці теми. І я хочу звернутися до житомирян, будь ласка, ми готові до діалогу, якщо є якісь пропозиції. Все йде абсолютно прозоро. Тобто, якісь мілкі апарати, які закупаються, без яких лікарня не може бути. Вона також закупається за благодійні. Інколи зробити якийсь ремонт, да, от терміново треба. Прорвало, аварійка, все. На це все потрібні кошти.
Оце іде за рахунок благодійний. Тому що за бюджетні кошти, які ми закладуємо, це проходить серйозний процес. Да? Тобто виготовляється проєкт, часто за благодійні внески, за ці кошти. Потім іде, проходить всі етапи. Кошти виділяються на сесії, да, обговорення на комісіях. Ми доповідаємо, ми відстоюємо свою позицію, чому це треба зробити. Чи закупити, наприклад, рентгенівський комплекс. От ми в дитячу лікарню позаминулий рік закупили рентгенапарат цифровий, там, де була доля благодійних коштів. Але це були кошти, зібрані голландськими студентами. От вони зібрали певну суму, я зараз не пам'ятаю, але місто додало частину. Левову частину додало. І закупили рентгенівський апарат цифровий, який зможе зменшити променеву нагрузку на дитину при обстеженні і більша якість цих самих знімків. Але все-таки давайте повернемось. Інформація буде оприлюднена? Буде оприлюднена. Вона є, інформація є в кожному відділенні. Зрозуміло. І останнє запитання, у нас лишається мало часу. Сьогодні ми платимо за медицину. Сьогодні все суспільство допомагає нашій армії, тобто держава частину своїх зобов'язань перекладає на плечі людей. Чи це є першим кроком, можливо, до страхової медицини? Буквально 2-3 речі. Ну, взагалі ми чекаємо змін в медицині, і кожен повинен щось для цього робити. Реформа в медицині, вона має бути. Повірте, що просити завжди важко. Важко. Це неприємно. І медичні сестри, я розумію, що воно входить уже в звичку. І для людей, да? От. Но люди повинні розуміти, що безкоштовно абсолютно нічого не буває, правда? Тобто приміщення лікарні треба утримувати, ремонти треба робити, це все кошти, це величезні кошти. Їх треба отаплювати, і воду потрібно, і світло потрібно. Це все великі кошти. Держава виділяє, ну, частинку. І ми чекаємо, якщо буде страхова медицина, людина так само буде платити, тільки набагато більше вже, правда? Звичайно. Но там принцип, що здоровий платить за хворого, людина, яка працює, платить за маленьку дитину, платить за людину похилого віку, але плата все одно буде. Нічого безкоштовно не буває. І ви знаєте, що в розвинених странах на страхову медицину люди, які працюють, вони платять досить високі суми, да? І інколи до 30% від заробітної плати. Заробітку. Добре. Да. Дякую вам, що знайшли час дати відповідь на наші запитання. Дякую, це дуже важливо. Олександр Бочковський, заступник Житомирського міського голови. Шанс на нове життя. У Житомирі планують відкрити центр обліку для безхатченків. Обжинки. Народні традиції хліборобства, які сьогодні можна побачити лише на етнофестивалях. Вишивка хай-тек. Житомирські майстрині вишивають не лише хрестиком та гладдю. Безхатченки. Про них згадують переважно взимку, коли дехто замерзне або обморозить кінцівки. І влада змушена організовувати пункти обігріву. В останні роки такі пункти створюють по всій Україні, і на думку деяких чиновників, це єдиний варіант розв'язання проблеми. Але практика роботи із безхатченками активістів, громадських та благодійних організацій показує, що повернути до нормального життя таких людей можна, але для цього потрібно докладати більше зусиль, ніж просто організовувати пункти обігріву. Про перспективи створення центру обліку бездомних громадян у Житомирі та організацію дієвої системи ресоціалізації такої категорії людей – наш наступний сюжет. Я де хоч поуживав, і в підвалах, і в чердаках, і машинами їздив, і теж жив в машині. Можна сказати, що таке життя Андрій обрав свідомо. Але більшість безхатченків опинились на дні суспільства в силу певних обставин, які самостійно змінити не можуть. І сьогодні такі люди стають супутниками смітників, підвалів та під'їздів. Ну, в течение всього года дзвонять постійно. Звісно, зараз увеличились ці дзвінки, тому що по під'їздам ночують, по підвалам. Я от недавно їздив на проспект Міра.
То есть молодой парень там возле мусоропровода ночует, люди его подкармливают, люди ему приносят вещи, ну говорят, ну это ж не выход из положения, что он, ну надо что-то делать, а вот разводишь руками, а что ты можешь сделать? Не потрібно вигадувати велосипед у цій ситуації, адже у багатьох містах України система допомоги безхатченкам вже відпрацьована та злагоджена. Зокрема, у Полтаві такий центр адаптації безхатченків ефективно працює вже 2 роки. К нам кожен день приходила клієнт в организацию. Вечером уходила, ей не было где жить. И вот зимой, как-то после выходных дней, она не пришла к нам в организацию. Людина замерзла на вулиці. Після цього випадку благодійники вирішили створити центр адаптації безхатченків та людей, які вийшли на волю. Город нам виділив помещение 200 квадратных метров за гривну 20 в год. Немножко помог продуктами питання, і ми відкрили такий центр. Аби забезпечити всім необхідним новостворений центр, благодійники через засоби масової інформації звернулись до полтавчан. І всі граждані міста почали носити їду, теплі речі. Тобто буквально за тиждень у нас було все. Кровати, стиральні машини, сушильні. Тобто можна сказати, що рішенням проблеми бездомних почала займатися сама громада нашого міста. Такий центр у Полтаві працює з грудня 2012 року. І за цей час благодійникам вдалося повернути до нормального життя більше як 200 безхатченків. Крім того, у місті змінилась криміногенна ситуація. Через центр пройшло 164 чоловіка, які вийшли з місць лишення свободи. Із них в течені 2,5 років тільки 4 повернулися назад в місця лишення свободи. Общая украинская статистика, не менее 70% возвращается в течение нескольких лет. За підрахунками громадських активістів, у Житомирі налічується більше 200 безхатченків. Влада організовує для таких людей харчування, намагається сприяти у процесі відновлення документів та лікуванні. Але без координації та системного підходу цієї проблеми не розв'язати. Саме створення центру обліку і допомоги цим громадянам, я думаю, що це наступний крок. Роман Дрозд переконує, що вирішити проблему безхатченків владі та благодійникам поодинці не вдасться. А для того, аби домовитись, потрібно небагато. Політична воля. Цього було достатньо, щоб об'єднати повністю всіх громадян нашого міста. Ідею створення такого центру у Житомирі вже не перший рік пропагує Владислав Паламарчук, голова благодійної організації «Милосердя». Але лише цієї зими питання зійшло із мертвої точки. Обласна влада готова надати приміщення для створення такого центру у Житомирі. Я думаю, що вже, мабуть, десь в сентябрі відкрити цей центр учету. І дальнішу, в цю ж зиму плануємо відкрити ночлежку. І в 2015 році запустити повноцінний центр адаптації бездомних і бувших осуджених. Дмитро Клименко, Юрій Кричук, Ігор Кучин. Спеціально для програми «Акценти». Далі огляд тижня, де ми зібрали коментарі про ключові події, про які говорили. Роботу обласної прокуратури у першому півріччі цього року підсумували на розширеному засіданні колегії. Прокурори не лише відзвітували про свою роботу, а й окреслили основні заходи, спрямовані на підвищення ефективності та зміцнення законності в області. Перш за все, це запобігання та протидія корупції. Ми не можемо збудувати повноцінну державу, повноцінну європейську державу. Ми не можемо розвиватися як європейська держава, допоки в суспільстві є корупція. Я маю на увазі, це корупція в державних органах влади, а також правоохоронних органах. Ми повинні повністю змінити думку суспільства про те, що керівні посади та взагалі посади в органах державної влади чи в органах прокуратури використовуються як інструмент власного збагачення. Більше як місяць тому Російська Федерація перекрила постачання газу Україні. Тому уряд поставив питання щодо зменшення споживання обсягів газу в країні на 30%. Ця проблема у наступному опалювальному сезоні торкнеться кожного населеного пункту. Ви бачите, що йдуть у нас і енергоаудити. Ми намагаємося, щоб це було не просто кому що захотілося і на кого яка фірма вийшла. Але не все так просто.
Для того, щоб перевести на альтернативне паливо, також потрібні кошти. Житомирські лікарні та військові 95-ї аеромобільної бригади отримали гуманітарну допомогу від церков та населення Нідерландів. В загальному вся допомога – це більше 4 тонн подушок, наматрацників, ковдр, простирадл, наволочок та медичних матраців. За останні років 5 нам Нідерланди допомогли в тому, що вони купили нам вже практично на 500 тисяч гривень всякого медичного обладнання. Сумісно з міською радою вони купили нам рентгенапарат цифровий, це для нашої установи, купили лор-установку, купили нож для хірургії, для зварювання м'яких тканин і іншої дуже багато допомоги. Це і меблі, комп'ютери. Так що ми дуже їм вдячні і сподіваємось на таку подальшу співпрацю. У нас є дуже багато у світі економічних моделей. Економічна модель, яка є сьогодні в Україні, це всім дають рибу. Щоправда, риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хек. Ми пропонуємо всім в руки дати вудочку з хорошою катушкою і з великим-великим гачком, на який попаде велика і якісна риба. З 7 серпня співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини для дітей-переселенців зі Сходу України провели спортивно-розважальний захід у «Здоровому тілі – здоровий дух». Акція пройшла у торговому центрі Global.ua. В селі Городське Коростишівського району пройшов етнофестиваль «Житичі», в рамках якого відбулось традиційне українське свято обжинки. На жаль, сьогодні новітні українські землероби мало приділяють уваги українським хліборобським традиціям, тому митці та дослідники беруть це завдання до своїх рук. Охочих подивитись на старовинні обряди та звичаї виявилось чимало. До культурно-мистецького центру «Поліська хата» приїхали гості із Житомирщини та Київщини, а також наша Олена Кучмій. Напевно, у наших жилах підсвідомо живе ще досвід минулих поколінь. Саме тому у багатьох людей виникає бажання попрацювати на землі та жити в гармонії з природою. За народними звичаями, цього дня урочисто в'яжуть так звану дідову бороду, плетуть символічний вінок з колосся. Все це супроводжується фольклорними піснями та обрядами. Останній сніп жита вважається надзвичайно родючим, тому господар має його свято берегти та цінувати. Опісля всіх гостей частували паляницею з медом. Ці дії, які виконуються під час обжинок, не закликають нехтувати сучасною технікою, а вчать поважати та цінувати працю наших предків. Мені сподобалося, що завдяки цьому святу я змогла побачити різні традиції українські, я ще ніколи не була на такому дійстві, тому мені було дуже цікаво, дуже красиве дійство. Загалом дуже сподобалося. Прадідів треба шанувати. Це наша історія. Це наша історія. Я думаю, що наші діти майже не пам'ятають і не знають. Ми дещо забули. І от я сьогодні приїхала з дочкою, щоб вона побачила, і з друзями також привезла дітей, щоб вони побачили, як проводяться свята, як це все відбувалося, яка це от стара хата, як раніше жили люди. На фестиваль завітали фольклорні гурти «Джерельце», «Скарбничка» та «Жити». Майстри народної творчості, музиканти й науковці. Не менш цікавою виявилась виставка картин під стріхою житомирського художника Ігора Донченка. Такі картини, деякі, на яких зображено природу, яку ще людина не торкалась взагалі. Це Волинська область, північ Волинської області. Декілька є житомирських пейзажів. Ось, наприклад, це біля якого ми знаходимося. Річка Бобрівка біля Денишів.
Тетяна Куткова, майстер народної творчості, представила гостям свята свій 10-метровий рушник єдності, на якому вишила народні традиційні орнаменти усіх регіонів України. За словами організатора фестивалю Інни Величко, поліська хата замала, адже щороку кількість гостей зростає. Ми плануємо взагалі трошечки змінити місце перебування, тому що наше подвір'я вже затісне для такого фестивалю, тому ми перемовляємося зараз з Коростишівською держадміністрацією для того, аби змінити місце проведення. Формат залишиться тим же, але місце, щоб було ширше і для великої кількості глядачів. Наступне свято відбудеться у вересні. Це свято врожаю. Вклонімося додолу віночку золотому. Тому всіх охочих запрошують до культурно-мистецького центру «Поліська хата». Це свято врожаю, коли вже зібрано все – і жито, і пшениця, і овочі, і фрукти. Воно проходить подібним форматом, але вже з іншими обрядовими частинами. Олена Кучмій, Олександр Трачук. Спеціально для програми «Акценти». В Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відбулась перша персональна виставка майстрині з вишивки картин та одягу в національному стилі «Ніколюк Наталії». Її творчий доробок налічує понад 60 вишитих картин в різній техніці, а нині й розробляє техніку вишивки 3D. Цікаво те, що майстриня – військовослужбовець і вишиває переважно по ночам. Житомирянка Наталія Ніколюк за фахом військовослужбовець. Вишиває з 5 років. З самого дитинства спостерігала за тим, як створюють свої роботи прабабуся та мама. Свою першу вишивку майстриня назвала «З покоління в покоління». Вчить любити вишивку і свою дворічну донечку. Вишивка – це взагалі все моє життя. Я почала вишивати дуже рано, бо я дивилася, як вишивають моя прабабуся, моя матуся. І з 5 років це почалося. Спочатку я вишивала одяг для ляльки, далі маленькі картинки. І пішло-пішло далі. І ось вже, коли навчалася в школі, приймала участь в творчих виставках шкільних. Багато моїх робіт я там подарувала моїй рідній школі. На даний час, коли я навчалася, трошки призупинила свою роботу. Я закінчила університет, отримала диплом магістра з обліку та аудиту і мусила вдаритись знання, так я говорю. А потім, в той день, коли я отримала на руки диплом, я в цей же день прибігла ввечері додому, розклала свої журнали і почала вишивати. І ось 2005 року я створила всю колекцію, яка тут представлена. І на даний час це все моє життя. Я хочу створити ще колекцію сумочок жіночих, чоловічих аксесуарів, галстуки, запонки. Планую відкрити в майбутньому творчу майстерню, щоб дитина моя могла там також творити і продовжувати наше родове захоплення. В творчому доробку майстрині вишиті звірі, пейзажі, натюрморти, портрети та ікони. Серед них картини вишиті бісером та гобелени. Більше подобається природа і тварини, такі живі образи тварин, вони такі передають енергію, хочеться жити, дивитися. Творчий бум у майстрині розпочався з 2005 року. Наталія Ніколюк вишиває картини різними техніками. Весільні та обрядові рушники, серветки, вишиванки. Найближчим часом майстриня планує представити громадськості вишиті чоловічі та жіночі аксесуари. Надихає Наталію на творчість наставниця, майстер народної творчості Зоя Расенчук. Сама Наталія, вона дуже з задоволенням навчалася всіх технік. І прийшла вона вже вміла вишивати хрестиком. Творча, ініціативна. Тому вона легко увійшла в колію. А я їй показала більш такі мережки, білим по білому вишивку. Наприклад, це на сорочках, то це вже те, що вона навчилася. Зараз майстриня розробляє техніку вишивки у форматі 3D. Наразі таких аналогів ніде немає. Втім, Наталія першу таку роботу вже виконала. За її словами, результат вийшов вражаючий. Олена Кучмій, Ігор Кучин. Спеціально для програми «Акценти».
Це був останній матеріал на сьогодні. Маю надію, що наступного тижня події будуть позитивні. І акценти в них розставить Тетяна Лещенко. Я бажаю вам миру та терпіння. Дивіться телеканал «Житомир». До побачення.